І до новин спорту. Прикарпатські кікбоксери повернулися з чемпіонату світу, що проходив в Італії. У змаганнях взяли участь спортсмени з 84 країн, та це не стало на перешкоді нашим спортсменам привезти в Україну золото, срібло та бронзу. Серед призерів і надвірнянець Роман Романенко. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися із спортсменом. Детальніше дивіться у сюжеті далі. Після тривалих та наполегливих тренувань надвірнянець Роман Романенко з чемпіонату світу з кікбоксингу привіз бронзову нагороду. За призове місце у престижних змаганнях боролись спортсмени з 84 країн. Роман зізнається, що його суперники, а це кікбоксери з Ліванії та Франції, були сильними. Надвірнянець уже в першому поєдинку отримав травму, і це завадило йому вибороти золото. Це в різних розділах були. Я два рази з ліванцем боксував, раз з італійцем, француз був ще один. В першому бої в контакті. В другому раунді я послізнувся, і мені сів так би на шпагат, і ще на мене суперник піднажав і потягнув мені зв'язки дуже. Що на другий день я вже не міг майже боксувати, але зібрався. Перший бій виграв, потім вже зацепився за медаль, а потім вже не так легко вийшло. Тренер Романа Тарас Вінтоняк задоволений результатом і вважає, що попереду в його вихованця великі перспективи. Оскільки надвірнянець дисциплінований та наполегливий, зараз він займається не тільки собою, а й тренує школярів. Роман як спортсмен є скромний, він є впевнений в собі, він дуже є наполегливий, оскільки він не тільки сам тренується, а він вже тренується у нас у школі, а свій фах вже передає молодшому поколінню. Він працює тренером з боксу. Тарас Вінтоняк зауважує, що зараз, коли в Україні складна ситуація, про спорт не варто забувати. Адже через спортивні досягнення юнаки загартовуються як фізично, так і на підсвідомому рівні та стають уже готовими, патріотично налаштованими захисниками рідної держави. В цей час нелегко виховувати молодь, оскільки ви знаєте, що на даний момент наша країна перебуває в такому важкому стані. І знаходити ті кошти для того, щоб виїхати всього-навсього на любі ці змагання, це зараз представляє велику складність. Практично кожен хлопчик – це є майбутній захисник нашої вітчизни. І наша спортивна галузь, хай треба, щоб наші можновладці не забували, що спорт насамперед – це є закалка і гуртування майбутнього покоління для захисту вітчизни. Надвірнянщина зустріла спортсмена оплесками. Місцева влада нагородила Романа Романенка грамотою, вручила Кобзар, а також пообіцяла сприяти розвитку спорту в районі. Тепер перед Романом стоїть нове завдання. Наступного разу з чемпіонату світу привезти тільки золото. Також прикарпатський кікбоксер хоче показати себе і на Олімпійських іграх. Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Новини. Телеканал «Рай».